Стали відомі результати проби води, яка потрапила у ПСЕЛ біля торговельного центру «Мануфактура». Нагадаємо, 26 травня сумчанка виклала у соцмережі відео, як з труби у річку стікає коричнева вода. За результатами було встановлено, що у тій пробі, яка була відібрана безпосередньо з труби стічної, там встановлено перевищення вмісту заліза у 206 разів. Також там майже було семикратне перевищення вмісту завислих речовин, тобто мікрочастинок іржі, піску, там інших. Зараз встановлюються обставини взагалі того пориву, да, пошкодження труби і особи, поки розгляд звернення триває. Забруднення пов'язують із будівельними роботами торговельного центру «Мануфактура». Вчора, 31 травня, Держекоінспекція прийшла на перевірку і взяла відповідні документи, пояснення компанії. 26 травня, як ви бачите, ми виконуємо підготовчі роботи перед будівництвом другого черговного мануфактура, і відповідно до технічних умов Сумського водоканалу ми повинні винести інженерні мережі. І під час робіт, пов'язаних з виносом мереж, не витримувала магістральний водопровод, труба, вона лопнула. І був порив десь близько 13 години, за 30 чи 40 хвилин була перекрита вода, і в суботу, це яке було 27-29 травня, була знешкоджений цей порив.